Дніпропетровщина за крок до червоної зони. Помаранчевий карантинний статус вона отримала 3 лютого, а це означає заборона роботи хостелів, скасування планової госпіталізації хворих, зменшення відвідувачів у спортзалах, театрах та кіно. Але Дніпропетровська область поки що так суттєво не зачинялась, кажуть в обласному центрі контролю та профілактики захворювань. Інфекціоністи наголошують, зараз в силі єдине правило – носити маски та обробляти руки антисептиком. Як дніпряни сприйняли вже вдруге перехід до помаранчевої зони, Ольга Величко дізнавалась. У кафе з маскою, а сидіти по місцях можна лише за кожним п'ятим столиком. З переходом у помаранчеву зону заклади харчування мають працювати саме в такому режимі. На нас це ніяк не влияє. Ми як працювали, так і працюємо, як кушали, так і кушаємо. Сертифікати у нас є, все у нас є. Обслуговуючий персонал у кафе каже, людей поменшало. Єдине, обслуговують лише покупців у масках та перевіряють сертифікати про щеплення. Доброго дня, сертифікат є. Покажіть, будь ласка. Бачила, дякую. Все як завжди. Все як завжди працюємо для людей. Побоювання є. Вже воно, як кажуть, 3 роки ці побоювання. Ну, всього нічого не змінити. Дай Бог, що всі були живі та здорові. В іншому кафе не настільки прискіпливі. По залу генерального уборка, протиральний столовий антисептик, кожні 2 години. Сертифікат ми там не спрашуємо, ви якраз на зоні обов'язково спрашували. Що стосується громадського транспорту, то тут діє правило – брати людей лише по місцях, та й то тільки пів салону. Водії кажуть, все індивідуально. Помаранчева зона в нашій області від учора. Якось вплинулося на перевезення? От, скажіть, ні, ні, нічого не вплинуло. Ви як брали, так? Як так... їздимо так от. Туди пів салону, назад пів салону. Ага, половину, так, тільки берете? Да. А стоячі, якщо також плазять? Немає її. Пропав стоячі. И маску. Конечно. Вам продать маску? У меня есть. А це могу продати. У нас... Та спасибо. У мене тут зразу. Водії кажуть, пасажирів стало значно менше. Не то хворіють, не то бояться під час чергового спалаху корони їздити громадським транспортом. 8-10 чоловік отак. Та їх і нету стоячих. Обычно в салоні. Зараз нету, тому що ну, людей нету. Заклади культури роботу продовжують, зокрема, театри. Проте вистави проводять при заповненому залі наполовину. Якщо це навіть прем'єра, це дійсно велика подія для театру, але умови не змінюються. Знову ж таки, продається тільки 50% зали загального обсягу і знову ж таки підтримуються карантинні обмеження через місце продається. Дніпряни у свою чергу помаранчеве зонування сприймають по-різному. Надо, значить надо. Будемо помаранчеве. Що робити? А ви його бачимо без масочки в транспорті? У мене масочка. Боїтеся, що ми за крок до червоної? Я думаю, не дійдемо. Ми вакциновані. Ви знаєте про те, що від учора Дніпропетровщина в помаранчевій зоні? Що уже, ми вже перейшли? Ні, я не знаю, не дивилась. Плохо. Маску одягати опять. Плохо. Як я в думала... транспорті? Питали за маску? Усіх? Ні, вроді діти всі були, крім мене. І поки Дніпропетровщину від червоної зони відділяє лише крок, медики продовжують наголошувати – вакциновані люди легше переносять захворювання на корону. А що робити? Це не від нас залежить. Таке з'явилось на світі чудо, а тепер люди страждають. І що робити? Треба вакцинуватися обов'язково. Ольга Величко, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».